На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. 15-та позачергова сесія. В Коломийській ратуші збиралися депутати міської ради. Про криміногенну ситуацію на Коломийщині розкаже начальник Коломийського районного відділу поліції. Міжвідомча комісія Міністерства захисту довкілля відвідала Домбровський кар'єр. 15-та позачергова сесія. В Коломийській ратуші збиралися депутати міської ради. Обранці говорили про аварійний міст у Корничі, продаж землі на аукціоні та уточнювали міський бюджет. 15-та позачергова сесія була рекордно короткою. У порядку денному лише три питання. Перше – звернення Коломийської міської ради до голів Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради, Коломийської райдержадміністрації та директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття» щодо ремонту тимчасової переправи в Корничі та виділення коштів для відновлення капітального моста. Тимчасовий збудували під час повені у 2008 році. Ми, депутати Коломийської міської ради, заслухавши інформацію старости у Корничському старостинському окрузі, з метою недопущення виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру, а саме руйнування тимчасового металевого мосту на ділянці дороги загального користування обласного значення О-090702, вимагаємо негайно направити комісію для проведення обстеження та ремонту тимчасового мосту, а також передбачити кошти для відновлення капітального моста. Цей міст тимчасовий, він був збудований під час повені 2008 році після руйнування основного моста. І за нього трохи забули. Тобто нам треба шукати можливості, як донести вуха, можна владці вищестоящі, щоб на нього звернули увагу, відняли кошти на його капітальний ремонт. Також на засіданні позачергової сесії уточнювали бюджет Коломийської територіальної громади на 2021 рік. Бюджетна комісія внесла свої зміни до кількох питань, розповіла керівниця фінансового управління міської ради Ганна Бакай. Збільшено видатки на програму і інші заходи по головному розпоряднику коштів відділу культури, тобто на друкування книжки до 755-річчя, в сумі 235 тисяч. Пропонується зменшення видатків по управлінню освіти по харчуванню і по центру реабілітації, є економія до 500 тисяч по заробітній платі, в сумі 105 тисяч. Крім того, додатку номер 1 по бюджету розвитку, у вас в проєкті рішення зменшити видатки по вулиці Коновальця 21 по капітальному ремонту міжквартальних проїздів. Ця сума залишається, зменшені видатки по новому будівництву ліцею номер 9 спортивного залу. А ще у владі планують поповнити міську скарбницю завдяки продажу вільних земель. На позачерговій сесії затвердили експертно-грошову оцінку однієї з ділянок та підготовку лоту для продажу на земельних торгах. Дана ділянка виставляється на продаж з ціною стартової 2,6 мільйона. Вулиця Горбашу. Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК. Про криміногенну ситуацію на Коломийщині за травень розкаже начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. Понад 1300 заяв та повідомлень від мешканців отримали впродовж травня у Коломийському відділку поліції. Зокрема, сталося 13 крадіжок з магазинів, складів та квартир, інформує Андрій Тимків і закликає людей берегти власне майно. А саме встановляли додаткові сигналізації, дверні замки і не залишали без нагляду. У травні правоохоронці задокументували 30 фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Дані тілесні ушкодження, значить, вчиняються під час конфліктної ситуації, під час зловживання спиртними напитками. Порушуються кримінальні провадження, направляються матеріали до суду. Під час патрулювання поліцейські виявили і наркотичні засоби. Таких фактів у травні було 5. Дані наркотичні засоби виявляються як транспортних засобів під час зупинки автомобілю, так само під час поверхневого огляду, значить, громадян, які перебувають в нічний час. А саме дані факти виявляються у нас у парках і на стадіоні «Юність». На даний час порушені кримінальні провадження, проводяться відповідні експертизи наркотичних речовин. Порушені кримінальні провадження стосовно незаконного перевезення деревини та забору гравію на річці. Було задокументовано в районі один факт перевезення піщано-гравійної суміші. Тобто проводився забір на річці, значить, порушено кримінальне провадження згідно статті 240-ї. Дані транспортні поміщення на решт-майданчик, проводиться перевірка.
Працівникам поліції також було зупинено транспортний засіб, який привозив деревину. Значить, було встановлено, що дана деревина була незаконно зрізана в одному із сіл і, як кажуть, Держлісгоспі. На даний час також транспортний засіб поміщений на арешт-майданчик і проводиться досудове розслідування. За травень поліція виявила 438 порушень правил дорожнього руху, з них 46 фактів кермування у стані алкогольного сп'яніння. Також сталося 5 ДТП, де водії і пасажири отримали травми. Одна із дорожніх транспортних пригод, значить, сталася за участю службового автомобіля працівників поліції. Значить, на даний час працівники поліції отримали тілесні ушкодження, перебувають на лікуванні, проводиться досудове розслідування. Значить, в місті Коломиї у нас також було вчинено дві дорожні транспортні пригоди за участю мототранспорту. Це по вулиці Грушевського, де водій автомобіля надав перевагу мототранспорту. Водій мототранспорту отримав тілесні ушкодження. Це по вулиці Карпатській так само було вчинено дорожні транспортні пригоди. Автомобіль і мототранспорт. Водій мототранспорту отримав тілесні ушкодження. Також у нас була дорожньо-транспортна пригода по вулиці Мазепи в місті Коломиї за участю неповнолітньої. На даний час неповнолітній перебуває на лікуванні, порушене кримінальне провадження. Це наїзд був на пішохідному переході. Проводиться досудова перевірка. І, як ви знаєте, це остання аварія. Це у нас по вулиці Франка, де водій, керуючи транспортним засобом, не спорився з керуванням, в'їхав дві електроупори. Значить, з ним перебувало в транспортному засобі три пасажири. Два пасажири отримали тілесні ушкодження. На даний час перебувають в реанімації. Одному пасажиру нічого немає. Водій з місця події зник. На даний час працівники поліції розшукують даного водія. Він встановлений, але розшукують так, як він переховується від поліції. Знову залишається проблемою шахрайства, яке здійснюється через інтернет і телефоном. Начальник поліції просить мешканців не розголошувати свої банківські дані та не спілкуватися з невідомими, які, наприклад, представляються працівниками банку. Адже це дуже поширений метод виманювання грошей. Так, 2.06 від заявниці поступила заява про те, що нібито до неї перезвонив представник з банку. Та як в неї є кредитна ставка, для того, щоб її зменшити, потрібно перерахувати 20 тисяч гривень, і воно буде питання вирішено. Значить, під час перевірки було встановлено, що з банку ніхто не звертався, тому шахраї, от як кажуть, тобто жінка війшла в довіру даних шахраїв, і дані кошти були перераховані на інший рахунок. На даний час порушене кримінальне провадження за статтею 190 шахрайство, проводиться перевірка. Міжвідомча комісія Міністерства захисту довкілля відвідала Домбровський кар'єр. Експерти кажуть, екологічна ситуація в цьому районі постійно погіршується. Серед найближчих планів – вирішити юридичні питання та перейти до моніторингу. Проблема Калузького гірничо-промислового району загрожує не лише Україні, а має транскордонний характер. Визнали члени міжвідомчої комісії Міністерства захисту довкілля, які приїхали на Прикарпаття, аби детально ознайомитися з ситуацією на Домбровському кар'єрі. А вона з кожним роком погіршується. Сьогоднішній день рівень розсолі в даному кар'єрі відносно до відмітки є 288 метрів. У південній частині є залягання цих розсолів близько 100 метрів, північна частина – це близько 40 метрів. Десь приблизно по дослідженнях на сьогоднішній день на поверхні цього кар'єру мінералізації є 10 мг на літр до 10 мг на літр, але на дні кар'єру набагато більше мінералізації, тобто десь близько до 400 мг на літр. Відповідно, попадаючи в галечниковий горизонт, тобто водоносні горизонти, існує загроза і засолення водоносних прісних підземних вод. Наступна проблема – це два хвостосховища. Хвостосховище номер один. Площа його складає 54 гектари, і на ньому закладовано близько 4 мільйони метрів кубічних відходів. Хвостосховище в 93-му було рекультивовано, але повністю не завершена верхня частина рекультивації. І як ми бачимо, що в результаті того, що ми говорили на кар'єрі, що незамітно, якраз от хвостосховище в результаті опадів, в результаті того, що незавершена рекультивація, вимиваються розчини солей, так звані мірабіліти. Хвостосховище номер 2 взагалі не рекультивоване. Воно розмиває борти кар'єрою та й невідомо, в якому стані дамба. Дослідження 2018 року показали, мінералізовані відходи, а це до 400 грам солей на літр, вже забруднюють ґрунти та поверхневі води. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, каже, проблема в тому, що кар'єр побудували в течії річки Сівка.
змінивши її русло. І от за ці 30-40 років річка повертається в своє русло. І ми бачимо, що в 20-му році, коли були страшні зливи, сівка таки прорвала цей борт і почала, вона рухається сюди. І в цьому є загроза, тому що прісна вода сівки тепер поповнює солоний басейн, оцей солоний Домбровський кар'єр. Але це серйозна проблема для довкілля і для навколишніх територій, тому що ці солоні води можуть зайти в підземні прісні горизонти. І це загроза підземним водам. І цілий регіон може залишитися без питної води. Під час минулорічної повені сівка вже наробила біди, влившись в кар'єр. Але розсоли потрапляють ще в ріки Кропивник та Млинівка, які є притоками Лімниці, а та, в свою чергу, Дністра. Загроза є, бо якщо сюди попадуть води з річки і засолять воду, це вже буде ще не ситуація транскордонного рівня. Члени комісії наголошують, потрібно вирішити юридичні питання та напрацювати ряд природоохоронних заходів, оскільки ситуація вкрай складна. Територіальна громада не зможе одна справитися з ситуацією, яка є. Обласного бюджету також не вдосталь, щоб вирішити наявні питання. На жаль, з 2015 року ми спостерігаємо, що нічого не відбувається. Десь є таке, скажімо, констатація факту, і з року в рік ми б'ємо на сполох, а ситуація не вирішується. А от негайно потрібно зробити заходи зі сталого моніторингу, кажуть члени комісії, і паралельно розробляти алгоритм дії щодо цієї проблеми. А тоді, з огляду на функціонал і на всі ті викладки, які там є, ми говоримо про стінку, ми говоримо про засоли, про протоки прісної води і, звісно, про провали. То наші програми повинні передбачати, перш за все, локалізацію з того боку, щоб забезпечити життя людей, а потім вже переходити до інших аспектів. Коломийський академічний обласний український драмтеатр імені Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 6 червня на виставу для дітей «Попелюшка» за казкою «Перо» початок о 13-й годині та на комедію «Пограбування» опівночі початок о 18:00. Управління культури Коломийської міської ради запрошує коломиян та гостей міста на свято української пісні, яке відбудеться 6 червня о 14-й годині на площі перед музеєм писанкового розпису. Відновлення мототраси та проведення змагань. Мешканець Гвістця, активіст, батько п'ятикратної чемпіонки України з мотокросу, чотирикратної володарки Кубку України в двох версіях Поліни Сахарієвої, Сергій Сахарів, який організовував мотозмагання на Коломийщині, вирішив відродити цю спортивну традицію. Розпочав з відновлювальних робіт мототраси у Гвістці для того, щоб 19 червня провести мотокрос за участі спортсменів України пам'яті нашого краянина Романа Фурика. Героїв не забудем. Роботи на мототрасі вже тривають, але допомога вкрай потрібна. Тому організатор просить небайдужих доєднатися і допомогти у цій справі. Контактний номер телефону 095-644-79-11. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат області зі швидких шахів і бліц для спортсменів до 18 років, а в Коломиї змагалися юні шахісти віком до 12 років. У Івано-Франківську відбувся чемпіонат області зі швидких шахів і бліц серед дітей віком до 18 років. Всього брали участь 24 спортсмени від Коломиї семеро. Це був один зі складних днів для шахістів, першорозрядників і навіть кандидатів у майстри. Гра тривала 8 годин, було 18 турів. У підсумку, від нашого міста добре виступили Юрій Хріновський у швидкій грі і Тарас Стефурак у блискавичній. Вони посіли третє загальні місця. Успішну гру показали й інші наші учасники, зокрема Віталій Погорецький, Святослав Єрьоменко і Остап Павлів. Вони здобували свої бали у більш досвідчених гравців. І тільки брак досвіду змагань завадили їм отримати призові місця. Вже у Коломиї, у ліцеї номер 9, відбулися змагання зі швидких шахів серед дітей віком до 12 років. Мета заходу – підвищення майстерності юних та набуття досвіду. Гра проходила в 7 турів, контроль часу – по 7 хвилин кожному учаснику на всю партію. У підсумку змагань відмінну гру показав Олег Кузьмин, село Саджавка. Він усі свої партії виграв. У хлопця перше загальне місце – 7 балів із 7 можливих. Друге-третє місця – Вітя Томенчук і Микола Єрьоменко з 9-го ліцею. У віковій групі до 10 років перше місце у Владислава Ровенчука – 5-й ліцей, друге – в 7-річного Юри Стефурака – 2-й ліцей і третє – у Євгена Бойченка з 9-го ліцею. До 8 років добрий результат показав Андрій Гнатишин – 1-й ліцей. Суддя-організатор змагань Василь Слободян. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу. Більше новин на сайті ntktv.ua. Побачимось.